Шкода продовжує розвивати свою спортивну лінійку RS, впевнено додаючи спортивний характер та емоції до світу електромобілів. У компактного кросовера Шкода Elroq, який дебютував восени минулого року і вже встиг обжитися на європейських дорогах, з'явилася заряджена версія з добре знайомою приставкою RS. Серія RS давно стала невід'ємною частиною модельного ряду марки. Сьогодні спортивні версії Octavia, Kodiaq та електричного Enyaq впевнено займають своє місце у автолюбителів. Ці модифікації зазвичай відрізняє підвищена потужність, динаміка і особливий характер. І Шкода Elroq RS не став винятком. Електрокросовер отримав переналаштоване спортивне шасі, фірмовий характерний дизайн та віддачу 340 сил. За офіційними даними, Elroq RS – найпотужніша серійна модель Шкода. Моделі Шкода з позначенням RS традиційно поєднують у собі сімейну практичність із яскраво вираженим спортивним характером. І новий Elroq RS продовжує цю традицію. Ця електрична новинка зберігає всі якості типового кросовера бренду – просторий салон, продуману ергономіку та високий рівень безпеки, але тепер у поєднанні з потужним повним приводом та динамікою. В основі Elroq RS лежить задньопривідна архітектура звичайного Elroq, але для спортивної версії Шкода додала другий електромотор на передню вісь, завдяки чому сумарна потужність досягла 340 сил, а крутний момент виріс до значних 679 ньютон-метрів. Прискорення до 100 км на годину займає всього 5,4 секунди, як і у старшого брата Enyaq RS. Максимальна швидкість обмежена на позначці 180 км на годину. Під підлогою розміщена батарея нового покоління, що складається із 12 модулів і має ємність 84 кВт-години. Це трохи більше, ніж у топового Elroq 85 і дозволяє долати до 540 км на одній зарядці за циклом WLTP. На станціях постійного струму спортивна версія тепер підтримує потужність до 185 кВт, на 10 кВт більше, ніж стандартна версія, що дозволяє зарядити батарею з 10 до 80% за 26 хвилин. При зарядці від змінного струму потужністю 11 кВт процес займе близько 8 годин, що непогано для нічної підзарядки вдома. У версії RS компактного кросовера помітно перероблена ходова частина, щоб наголосити на спортивному характері моделі. Це єдиний Elroq, який отримав адаптивну підвіску DCC, систему з кількома режимами налаштування, доступну як опція. Вона дозволяє точно підлаштовувати амортизатори під стиль водіння та дорожні умови. Особливість цієї підвіски у наявності електромагнітних клапанів усередині кожного амортизатора. Ці клапани за мілісекунди регулюють потік мастила, миттєво змінюючи жорсткість підвіски в залежності від безлічі параметрів – швидкості, прискорення, крену, кута повороту керма, положення дросельної заслінки та інших вхідних даних. Усього доступно до 15 індивідуальних параметрів налаштування. Система спирається на дані з 3 акселерометрів, датчиків ходу коліс, а також отримує сигнали від блоку керування двигуном, системи стабілізації та кермового керування. Керованість Elroq RS посилюється за рахунок прогресивного налаштування кермового керування, відкаліброваного спеціально під спортивні налаштування шасі. У поєднанні з системою вибору режиму руху, яка пропонує особливий режим тяги для повного приводу, водій отримує впевнену поведінку на дорозі. Конструктивно підвіска поєднує передню стійку Макферсон з трикутними важелями та стабілізатором поперечної стійкості, а також задню багатоважелеву систему з торсійним стабілізатором. Це, як кажуть у компанії, забезпечує стійкість та відмінну керованість у будь-яких дорожніх ситуаціях. RS-версія виділяється фірмовими акцентами, які посилюють спортивний характер зовнішності. Глянцево-чорне оздоблення бічних вікон, рейлінгів, корпусів дзеркал, а також написів на капоті та задніх дверях додає контрастності. Передній бампер отримав оригінальне оздоблення з виразними елементами, а задній прикрашений характерною для RS-моделей світловідбиваючою смугою на всю ширину.
Стандартна комплектація включає світлодіодні фари Matrix. Палітра кузова надає 11 варіантів кольорів, а також новий ексклюзивний матово-сірий відтінок, доступний тільки для Elroq RS. На вибір запропоновані оригінальні колеса діаметром 20 чи 21 дюйм. Габарити спортивної версії залишилися майже незмінними порівняно з базовою моделлю. Довжина – 4488 мм, ширина – 1884. Однак за рахунок заниженого дорожнього просвіту у 170 мм висота зменшилася на 17 мм і тепер становить 1608. Колісна база трохи збільшена – всього на 2 мм до 2769. Споряджена маса автомобіля складає 2230 кг, а коефіцієнт лобового опору дорівнює лише 0,267. На відміну від інших версій Elroq, де можна вибрати стиль інтер'єру на свій смак, у версії RS все простіше. Вона доступна тільки в одному, вже заданому варіанті оформлення. Оббивка сидінь та й майже всього салону виконана з фірмової мікрофібри Suedia з контрастним лаймовим рядком і декором під карбон, виглядає свіжо та сучасно. Спортивне триспицеве кермо з підігрівом обтягнуте перфорованою шкірою. Педалі з накладками з нержавіючої сталі також додають інтер'єру спортивності. Передні сидіння відрізняються покращеною бічною підтримкою, вбудованими підголівниками та комбінованою оббивкою. Водійське сидіння оснащене електрорегулюваннями, поперековою підтримкою, функцією масажу та пам'яті – все це входить уже до бази. А якщо хочеться більшого, то опціональний пакет Max додасть таких зручностей і для переднього пасажира, плюс тризонний клімат-контроль. Атмосферу всередині підкреслює навколишнє освітлення, м'яке світло проходить по переднім і заднім дверям, зоні ніг, центральній консолі та панелі приладів. Кросовер оснащений 5-дюймовою цифровою панеллю приладів та 13-дюймовим екраном мультимедіа. Проекційний дисплей з доповненою реальністю доступний у додатковому пакеті Advanced. Усе це доповнюється фірмовою графікою RS для всіх екранів. Для зарядки гаджетів передбачені відразу 4 USB-C-порти зі швидкою зарядкою до 45 Вт. Є ще бездротова зарядка з охолодженням для смартфона на 15 Вт потужності. Аудіосистема з 12 динаміками від Canton, яку можна взяти в пакеті Advanced, видає потужність 675 Вт. У стандартне оснащення також входять тоновані акустичні бічні вікна, електропривід дверей багажника та безключовий доступ. Сам багажник пропонує в залежності від положення сидінь заднього ряду від 470 до 1580 літрів. Особливість моделей Elroq – фірмовий QR-код у багажнику, який дозволяє швидко отримати доступ до інструкцій та відео із завантаження багажника прямо на смартфоні або планшеті. Шкода Elroq RS пропонує сучасні системи допомоги водієві. У базовій комплектації вже є оновлений Travel Assist. Він поєднує помічника утримання в смузі, адаптивний круїз-контроль, помічник руху в пробках, екстрену допомогу і контроль сліпих зон. Також до стандарту входить і система безключового доступу Casey Advanced, завдяки якій двері та багажник автоматично розблокуються, коли власник підходить до машини на 1,5 метри і сама замикає автомобіль, якщо ключ йде далі 2,5 метрів. Навігація в реальному часі попереджає про ДТП, поломки та слизькі ділянки на дорозі. Оновлений додаток MySkoda додає нові можливості для опціонального помічника паркування, що дозволяє автомобілю самостійно заїжджати на паралельні та перпендикулярні місця, а водій керує цим через смартфон. Електричний кросовер Elroq RS вже доступний для замовлення в багатьох країнах ЄС. Наприклад, у Чехії на домашньому ринку бренду ціна на спортивну версію стартує від 51,5 тисяч євро. Шкода Elroq RS підтверджує, що спортивний характер і практичність можуть гармонійно поєднуватися навіть в електричному кросовері.
Це впевнене крокування бренду у світі електромобілів з динамічними характеристиками та сучасними технологіями. Водночас, ціна стартом понад 51 тисячу євро робить цю модель доволі вибірковою для широкого кола покупців, особливо на тлі активного зростання конкуренції у сегменті електрокросоверів з не менш потужними характеристиками та за меншу вартість. І хоч Шкода традиційно асоціюється з розумним балансом ціни та якості, але останні нові моделі марки показують, що цей баланс здається трохи зміщеним. Загалом, Elroq RS – це цікавий, технологічний та практичний автомобіль, який пропонує характерний спортивний стиль та динаміку від перевіреної та надійної чеської марки. Ну що ж, друзі, дякуємо, що додивилися до кінця, це дуже цінно для нас. Якщо було цікаво, ставте вподобайку, не соромтесь писати в коментарях, що думаєте про новинку, і, звісно, підписуйтесь, якщо ще не з нами. Попереду ще багато цікавого контенту. І до зустрічі у наступному відео.